В Кременчуці територіальна виборча комісія відмовилася реєструвати список Європейської солідарності до міської ради. Зробила це абсолютно незаконно і без жодних підстав. Скажемо ні свавіллю. Влада злякалася найбільшої проукраїнської, проєвропейської партії опозиційної Європейської солідарності. Ми вимагаємо влади прозорих, чесних виборів. Ми вийшли сьогодні на вулицю для того, щоб сказати, що порушуються наші права. Сьогодні в Полтаві ми подали до суду. Комісії чітко стоїть завдання не зареєструвати конкретну політичну силу. Сьогодні акція за закон і справедливість, акція в підтримку наших партійців. Заангажоване рішення територіальної виборчої комісії обов'язково буде скасоване. Перемога обов'язково буде за нами. І та оновлена команда Європейської солідарності буде працювати на благо міста і на благо кременчужан. Розбудовуємо нашу Полтавщину і робимо її європейською. Слава Україні! Дуже вам дякую, що ми тут всі разом. Для нас всіх це дуже важливо. І для полтавців важливо, і для харків'ян важливо, для людей, які приїхали з різних місць України. Ми ростемо і ми точно переможемо. Переможемо завдяки вам, вашій підтримці, вашій силі і мудрості.